люблю весну і літо, тому ми дуже щасливі. Ще й така тепла весна. Весну обожнюю. Настрій, коли сонечко, в мене топ. Весна – це чудово. Більше надії, більше якихось бажань, тому подивимося, що нам принесе весна. Дуже кльово. У мене весною день народження. Головне, щоб завтра наступило і все. Після зими кожен потребує психологічного відновлення. І весна – додатковий ресурс від природи, який варто використовувати, зауважує психологиня Ніна Козар. Еволюційно ми так влаштовані, що відчуваємо зміну сезонів. І насправді це добре, тому що весна може надати нам необхідний зараз ресурс. Це дуже просто. Посміхатися сонечку, більше бувати на свіжому повітрі, радіти теплу. І, звичайно, бути в колі приємних людей за можливості збільшувати фізичне навантаження. Також фахівці радять на час прогулянок відмовитися від гаджетів і дбати про своє здоров'я за будь-яких умов, наголошує психологиня. Ми знаходимося у стані вже хронічного тривалого стресу, і тому будь-які можливості для відновлення зараз на часі. І все, що ми можемо, будь-яку зернятко цього ресурсу маємо збирати, навіть по краплинкам, можна так сказати. Весна прийшла, підтверджують синоптики, та додають, перша половина березня – перехідний період, тож очікуємо незначне зниження температури. А наразі ж середньодобова на 5-6 градусів вище норми. Антициклон, область високого тиску, ні опадів, ні якихось явищ небезпечних. Чисто, безхмарна погода, вночі до мінус 5, в день до плюс 5. Така ж температура очікується найближчі декілька днів, на вихідні теж вночі там мінус 2, плюс 3, в день до 10 тепла. Швидкого потепління очікувати не варто, кажуть фахівці. Хоча весна цього року дійсно рання. Каріна Зейналова, Оксана Ващенко, Руслан Герасименко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».